Аушвіц-Біркенау – комплекс німецьких концтаборів на півдні Польщі біля міста Освенцим, в 60 кілометрах на захід від Кракова. У світовій практиці прийнято використовувати німецьку, а не польську назву, оскільки саме вона використовувалася нацистською адміністрацією. З 1940 по 1945 роки тут загинуло 1,5 мільйона людей, 90% з яких були євреї. Зайняте німецькими військами 1940 року, польське місто Освенцим було перейменоване в Аушвіц. І тут з 20 травня 1940 року в двоповерхових цегляних будівлях колишніх артилерійських казарм польської армії був заснований перший з концтаборів. З самого початку табір було заплановано використовувати для репресій проти поляків, але потім це місто стало символом горя та жахіття для багатьох націй та людей. Вся територія табору була обмежена подвійним парканом з колючим дротом, який перебував під напругою. Нацистський доктор Йозеф Менгеле в рамках своїх злочинних експериментів виробляв тут генетичні та інші псевдонаукові досліди. Новоприбулих в'язнів стригли, мили і дезінфікували, відбирали одяг і особисті речі, а потім реєстрували і привласнювали персональні номери. Спочатку всіх в'язнів фотографували в трьох позиціях, але з 1943 року їм просто ставили татуювання. Аушвіц був єдиним концентраційним табором, де ув'язаним робили номерні татуювання. Дорослим татуювання робили на руці, а дітям і немовлятам – на сідницях. Одяг не захищав в'язнів Аушвіцу від холоду. Білизна змінювалася раз на кілька тижнів, а іноді і місяців. Прати одяг суворо заборонялося, тому серед ув'язаних були поширені висип, червоний тиф і короста. Спочатку в'язні спали просто на підлозі, на пістилках сіна. В кімнаті, яка ледве вміщувала 50 людей, могли знаходитися 200 і більше. Пізніше поставили трьох'ярусні нари, та ситуація не покращувалася, на одному ліжку спали по двоє людей. А окремою категорією ув'язнених були так звані капо, які мали серйозні привілеї. Ними, як правило, ставали злочинці, лояльні до фашистського режиму, і займалися вони допомогою нацистам в організації праці ув'язнених, доносами, збором інформації і різних чуток, за що отримували поліпшені умови проживання. Товарні вагони, в яких перевозилися ув'язнені, були погано вентильовані, води і їжі в них не було, в той час як потяги з віддалених куточків Європи в Бжезінка іноді йшли до 10 днів. Коли після прибуття вагони розкривалися, то частина в'язнів вже була мертва, а ще частина залишалася в живих, перебували у стані крайнього виснаження і зневоднення. Коли почалася масова депортація євреїв з усієї Європи нібито для переселення на Схід, що прибували в концтабір Аушвіц, в'язнів повністю роздягали і під приводом дезінфекції заганяли в одне з приміщень крематорію, переробленого в азову камеру. Через вентиляційний люк в даху нацисти засипали всередину кристали циклону Б, і протягом 15 хвилин сотні єврейських чоловіків, жінок і дітей вмирали в нелюдських муках. Фашисти на вулиці заводили кілька мотоциклів, щоб заглушити крики вмираючих, але це не допомагало. Моторошні людські звуки було чутно всюди. З кінця 1944 року в Аушвіці почали евакуацію в'язнів, підірвали майже всі споруди табору, підпалили склади з речами та одягом, конфіскованими у вбитих в'язнів, вивезли та знищили документи. 27 січня 1945 року було визволено 7600 в'язнів. У 1979 році концентраційний табір в Аушвіці був внесений ЮНЕСКО до списку Всесвітньої спадщини людства. На місці табору був організований музей, відомий як «Меморіал мучеництва польської та інших націй». На місці ліквідованих газових камер споруджено меморіальний комплекс, що містить пам'ятні послання 20 мовами світу, зокрема й українською. Відвідавши музей Аушвіц, залишитися байдужим не вийде. Враження дуже важкі і залишаються в пам'яті надовго. Усвідомлення того, скільки живих людей було закатовано, убито, отруєно і спалено в цих стінах, неймовірно пригнічує. І все це підсилюється ефектом присутності. Адже ви фізично перебуваєте всередині приміщень, стіни яких бачили і пам'ятають величезну кількість людських смертей. Музей працює з 8 ранку до 7 вечора. Відвідування безкоштовне, та тут діє так званий час пік. Через велику кількість бажаючих потрапити всередину ввели обмеження. Це години з 10 до 16. В цей період відвідувати музей можна тільки в складі екскурсійних груп, і вартість квитка становить 60 злотих, що дорівнює приблизно 450 гривень. Багато відвідувачів приїжджають сюди з набіром спробувати встановити зв'язок з минулим, що зникло назавжди.